Доброго дня, шановні присутні. Якщо ніхто не заперечує, я розпочну наше сьогодні урочисте зібрання. Я всім хочу подякувати, хто сьогодні прийшов, виділив хвилинку для нашого проведення такого урочистого заходу з нагоди призначення голови Золотоніської райдержадміністрації Тернової Ірини Володимирівну. І відповідно до процедури попрошу керівника апарату райдержадміністрації Троценка Ігоря Леонідовича зачитати розпорядження президента України. Будь ласка. Шановні учасники зустрічі, дозвольте поінформувати вас, що президентом України Володимиром Олександровичем Зеленським підписано розпорядження номер 464/2021 від 20.04.2021 року про призначення Тернової Ірини Володимирівни головою Золотоніської районної державної адміністрації Черкаської області, згідно якою головою Золотоніської районної державної адміністрації Черкаської області призначено Тернову Ірину Володимирівну. Президентом України мені сьогодні ввірено надзвичайно важливу і відповідальну місію – опікуватися нашим, моїм рідним Золотоніським районом. Дуже хвилююся. Але хочу відійти від чиновницьких промов і пафосних речей. І хочу сказати від себе особисто. Обіймаючи посаду, це слово в нашій мові має кілька значень. Це посідати важливе місце в соціумі або ж пригортати. Гортати увагою або піклуватися. Так от, обіймаючи дану посаду, перед собою ставлю цілі. Найперше – це людські цінності, добропорядність та доброчесність у роботі. І в роботі в своїй, і в роботі свого колективу, і всього нашого району. Я хочу, щоб люди в найвіддаленіших куточках нашого Златокраю відчули те, що влада з ними, що влада на їхній стороні, що влада завжди допоможе. Обіймаючи цю посаду, я перш за все планую не розділяти, а об'єднувати. Не властвувати, а допомагати створювати. І не руйнувати в жодному разі чи людські відносини, чи ситуацію, яка є в нашому районі. Але я знаю одне, що жоден керівник, який б не був на цій посаді, сам не справиться з цими завданнями. Тому я щиро сподіваюся на вашу підтримку, дорогі депутати, колеги, друзі, представники бізнесу, голови громад. Ми всі одна єдина сила, яка повинна наш Златокрай піднімати тільки на вершини. Ми повинні бути найкращі в Черкаській області і найкращі на Україні. Для цього нам потрібні цілі стратегії, тому що жодна робота не може відбуватися без ціль і без стратегії. На першому місці в нас повинно бути здоров'я людей, безпека та якість життя. Відповідно, політична стабільність, ефективний, економічний та високопростір та високопродуктивне аграрне господарство. Не останнє місце, займає в нашій роботі і розвиток інвестицій, залучення інвесторів, поліпшення інвестиційного клімату. І все це в наших з вами спільних силах. Але поряд з цими всіма задачами, я думаю, що ми не повинні втратити розвиток соціального захисту, розвиток освіти, культури, спорту. І не забувати про те, що в нас є ще свої, наші рідні золотоніські традиції. Золотоніський район, він великий, об'єднаний. Нам рідні Грабівщина і Чорнобаївщина. Ми всі єдине Лівобережжя. Я впевнена, що разом з командою однодумців ми це зробимо. Тому що всі, які є на нашій, в цьому залі, це всі професіонали. Це люди, які знають проблеми району. Це люди, які піклуються проблемами району. Шлях вперед, він завжди важкий. Не проходить ці всі етапи той, хто не працює, я так впевнена. Але ніколи не потрібно забувати те, що нам історія не прощає байдужості. Нам ніколи не пробачать непослідовності, розслабленості і такої якості, як самозаспокоєння. Ми повинні бути опорою для нашого Золотоніського краю. І ще я хотіла б наостанок зазначити, що коли людина обіймає посаду високу, вона повинна перш за все пам'ятати, що людина повинна служити не власним інтересам, а інтересам нашої громади, нашої нації, нашої України. Дякую.